Ну що, всіх вітаю. Нарешті в руки потрапив бренд 2 від Чезет. Військові на бочки. Дуже своєобразна, цікава штука, дуже легкий, до речі, на відміну від того ж поляцького, як він там називається, забувся. Грот, точно. Дуже важкий, але тут видно, що коротенький. З усіма регулюваннями можна поставити. Коротше, цікава штука. Повний амбідекстр, ні, не повний, а ні, повний. Є тут, можна, затворна затримка є, до речі. Доволі зручна всередині. Ну, не буду хлопців затримувати, які мені дали стрільнуть. Можливо, колись покажу більш детально з розбірками, з усіма речами. Але цівка гріється, чесно кажучи. Після 2 магазинів треба в рукавичку стріляти. Все, всім щасливо. Ще один варіант. Я забув стрільнути із складеним прикладом. Він же тут складається, і це вже... І це повинно бути набагато цікавіше. Правда, трошки заважає пальцю, але все-таки. Тут закритенько. Такий приклад. Після пулемета... Єдиний мінус, що швидко закінчуються патрони. Нормально лужу чекочить. А так, прикольно. Нормально лужу чекочить. Да, да. Часи? Він такий пашить, короткий, самий короткий, вообще, що пулемет, блядь. Дуже легкий. І ухватись. Пальчик з'їв. Да. На 100 метрів, до речі, стріляв. Так що такі. Ага. І якщо не зведений, не стає незапобіжним. Ну, нормально.